Вчора близько 23:00 в селі Берестове Артемівського району стався вибух. Від міни, яку залишили відступаючі терористи, загинула жінка і отримали поранення різного ступеню тяжкості 8 дітей, в тому числі річне немовля. Військові медики одразу надали невідкладну допомогу дітям та доправили їх до лікарні. Підтвердилась інформація про те, що вчора терористи вбили дитину, ще 10 осіб поранили. Сталося це під час обстрілу автобусу, на якому мешканці Донецька намагалися виїхати у безпечний район. Зараз у вашій увазі аудіозапис, який був перехоплений у бойовиків. В районе Тореза, в районе Тореза, там, с Ивановки выскочило 4 машины ночью, понял, на аварийке. И без остановки полетели, короче. А полетели в район Петропавловского, вот это, Петропавловского. Ну и, эти наши, бля, там стояли, я там блокпосты, открыли огонь, понимаешь. В итоге, короче, оказалось, что это с Горловки ехало, там детей вывозили, там еще кого-то, короче. Один ребенок погиб, 10 раненых. Ты пойми ситуацию, ты понимаешь, что я тебе говорю? Не, я тебя понял, как бы, в любом случае они должны были, я так считаю, подъехать, остановиться и сказать, что к чему, конечно, правильно? Конечно, понимаешь, вылетают 4 машины, откуда ухо, понимаешь, и полетели на аварийках.